Селям алейкум, добрий день. Це другий сезон ініціативи починається. Я Андрій Куликов. Знаєте, хто такі кримські хани, ми приблизно знаємо, або принаймні думаємо, що знаємо. Можливо, навіть можемо назвати Девлет-Гірей, Менглі-Гірей. А хто такий кримський президент? Сьогодні будемо говорити про те, як на початку 90-х Крим намагалися відірвати від України, як ці плани було зірвано, і у нас у студії не просто очевидець і очевидиця, а активні учасники протидії тим спробам. Це голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров і журналістка, головна редакторка Центру журналістських розслідувань Валентина Самар. І саме Валентина ще до того, як почався запис, запитала мене: Андрій, а чого це тебе на Мешковщину потягнуло? І так вперше я почув цей термін, який, утім, в сценарії наша редакторка позначила: Мешковщина, явище, так? У 1993 році Верховна Рада Автономної Республіки Крим ухвалила рішення створити в Криму посаду президента. Не маючи на це законних підстав, повноважень, у січні 1994 року вибори президента відбулися, і на них переміг Юрій Мішков. Він у другому турі набрав 72,9% голосів, і у нього не було політичної програми, були проросійські, антиукраїнські, антикримсько-татарські гасла. Мішков взяв під контроль Міністерство внутрішніх справ Автономної Республіки, у чому його підтримав криміналітет. Мене, до речі, здивувало, що кримінальники підтримували Мішкова. Мені здавалося, що навпаки вони мали протистояти спробам перейти на бік Росії, адже там гайки могли закрутити більше, ніж в Україні. Про це, можливо, скажуть співрозмовниця і співрозмовник. Президентом Криму Мішков пробув недовго. Уже в березні 1995 року Верховна Рада України офіційно скасувала неконституційну посаду президента Криму, і Мішков втік до Росії. Тож чому перший та останній президент Криму пробув на посаді рік? Хтось скаже дуже довго, хтось скаже зовсім мало. До чого тут Служба безпеки України і її спеціальна операція, будемо говорити із Рифат Агою і пані Валентиною. Отже, 90-ті роки Україна здобула незалежність, іде розбудова українських державних інституцій по цілій країні і в тому числі у Криму. Яка обстановка тоді була на півострові? Тут треба починати з того, що останні місяці Радянського Союзу у січні 1991 року проводиться референдум в Криму щодо відновлення Кримської автономії. І вже 20 лютого 1991 року Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки приймає рішення щодо статусу Криму як автономії. І тут зрозуміло, що абсолютно всі ігнорують те, що одразу паралельно тут відбувається початок повернення кримсько-татарського народу після майже півстолітнього вигнання. І це було тоді замішано. Ті події, можна сказати, що вони корінні беруть з того моменту. Ви сказали Мішковщина, якщо спробувати одним реченням, Мішковщина – це такий безмежний популізм, замішаний на російських наративах. Єдиний простір, рубль, ми єдиний народ і все таке інше. І зрозуміло, що все ці події, процеси, і плюс достатньо несистемні, невдалі рішення вже незалежної української держави щодо Криму, як такої унікальної території, все це привело до того, що такий стався вивих, і в 94-му році у січні Юрій Мішков був обраний президентом Криму. Пані Валентино, а як готували мешканців Криму до того, що у них буде свій президент? І, напевно, це ж підняття статусу.
Ну, я перепрошую, але відразу не погоджуся з твердженням про те, що це була неконституційна дія обрання президента. Справа в тім, що Конституція Автономної Республіки Крим це закон України. Тобто Верховна Рада, яка стала обласний комітет, вірніше, обласна рада, яка стала вмить Верховною Радою Криму, вона приймає проект Конституції, а потім Верховна Рада України затверджує. І в цій Конституції від травня 92-го року, від 6 травня, було вказано про те, що Крим, це, власне кажучи, це був статус державного утворення. З своїми власними законами, з главою республіки, з власним парламентом професійним, з Радою міністрів. Київ міг тільки погоджувати чи не погоджувати ті чи інші кандидатури в виконавчій гілці влади, але все, що стосувалося президента, тобто глави Республіки Крим, вже потім президент було внесена поправка, це все було законом України. І з цього ми маємо і починати, говорячи про ситуацію, тому що, власне кажучи, це був зговір московських комуністів, київських комуністів, кримських комуністів для того, щоб зацементувати окремішність Криму, для того, щоб не дозволяти кримським татарам, які дуже активно якраз з 80, в кінці 80-х, початок 90-х років почали масово повертатися. Це були величезні проблеми, тому що проблема із громадянством, проблема із облаштуванням, проблема із роботою. І все це кипіло в одному такому казан-базар, як кажуть у Криму. Да? Це був такий казан-базар із дуже великої кількості ризиків і викликів для України в першу чергу, оскільки верхівка партійна, радянська ще на той час, більшість комуністична чи соціалістична у Верховній Раді України, вона все-таки прислухалася ще до голосу Москви. І, власне кажучи, це було, по-перше, створення такого якоря на шиї України. По-друге, це була перешкода кримським татарам для відновлення дійсно національної автономії кримсько-татарського народу. І третє, це було, все це йшло ще разом із оформленням статусу російського Чорноморського флоту, але це все було настільки перемішано, що заступник командувача Чорноморського флоту, російського, наприклад, Олександр Фролов, був віце-спікером Кримського парламенту українського. І це був такий симбіоз, ви правильно сказали, комуністи, перші капіталісти, бандити, там Сейлім, башмаки, плюс спецслужби російські, плюс військові, відставні і діючі. І це, звичайно, була така порохова бочка на той час. І Київ наробив дуже багато помилок, які нам потім гикнулися і в 2014 році. Коли було ухвалено рішення про відновлення кримської автономії, ледь не сказав кримсько-татарської, якраз от запитання в тому, наскільки в Криму усвідомлювали потребу, щоб це була кримсько-татарська національна територіальна автономія, чи взагалі крім кримських татар, якщо і вони це робили, ніхто це питання не піднімав? Ні, про українські організації, кримсько-татарська спільнота вся, звичайно, не просто виступали проти створення такої автономії, проти виборів президента, цієї конституції, яка, власне кажучи, встановлювала статус держави в державі, а активно цьому протидіяли. Були акції протесту. Кримські татари і українці бойкотували ці вибори, завдяки яким переміг Мішков і блок «Росія», який він привів у Верховну Раду. Були такі вкраплення компромісів, які дозволяли нарешті легалізувати, напівлегалізувати, я б сказала, такий представницький орган кримських татар Меджліс, Курултай. Це була домовленість про квоти, національні квоти в кримському парламенті. Це вже після виборів президента, завдяки яким Меджліс і один, здається, депутат від руху був у складі фракції Курултай, 14 представників висуванців Меджлісу, Курултаю потрапили в кримський парламент. Це така маленька фракція була, але яка дуже успішно протидіяла російським всім зазіханням. Рифат Ага, російські зазіхання. Ви саме так їх тоді розглядали, чи це почало виявлятися згодом?
Тоді теж, як і в 2014 році, Москва діяла поступово, покроково. Тобто був, я думаю, що великий план такий стратегічний, і була тактика, виходячи з тієї ситуації, що відбувалося на той момент, от в реалії, в житті. І зрозуміло, що Москва підтримувала неприховано всі проросійські рухи, і тоді це так званий республіканське движення Крима, яке очолював РДК. Мішков, бо воно дуже відповідало цілям, намірам Москви. Москва, хоча офіційно це не підтримувала і не підтверджувала такі підходи щодо майбутнього Криму, української держави, але тим не менш це все підтримувалося, і вже по мірі того, як цей рух і особисто Мішков отримував підтримку, зрозуміло, тут включалися всі механізми, і особливо спеціальних служб. Ну, уявляєте, це 93-94 роки, це Крим абсолютно контролювався спецслужбами Росії. Чорноморський флот, ще все це не було завершено. І тут дуже важливо було тоді, було б об'єднання максимально Києва, українських структур, і в тому числі спеціальних, з українськими продержавними силами в Криму, включаючи Меджліс кримськотатарського народу, українські організації. Єдине, що нам тоді вдалося, і пані Валентина про це вже почала говорити, ми, використовуючи от ті протиріччя, які були в середовищі потенційних президентів, ну, тоді кандидатів на президента, от у них боротьба йшла за цей закон про президента Криму, бо дійсно Київ тоді дуже необачено дав право Сімферополю приймати закони, все, що стосується внутрішнього життя Криму. І от вони сидять і приймають закони про президента Криму. І тут дуже різні інтереси, які механізми, бо Багров розраховував, що він переможе, Мішков, там ще були інші, там Шувайників, Грач. І тут ми змогли вступити, але без особливої підтримки Києва, як кримські татари, і ми сказали стоп. А після обрання президента будуть обрання Верховної Ради Криму. А де кримські татари? Ми лише повертаємося. Ми не зможемо за звичайними механізмами, звичними більшістю голосів обирати своїх людей. Ми дисперсно розселяємося. І тоді ми стали на ноги. Ми перекрили в один день всі залізні дороги, траси і сказали закон і спеціальний механізм для обрання депутатів кримських татар. І ми вступили в дуже такі довгі, жорсткі переговори, і ми вибили тоді 14 місць. Тобто це була квота, 14 місць із 98 депутатів, і які обиралися самими кримськими татарами на пропорційній основі. Тобто ми тоді вирішили два завдання. Ми забезпечили 14 місць в Верховній Раді за кримськими татарами, і в своєму середовищі ми провели конкурентні вибори. Тобто Хорултай висовував свої списки, у нас була опозиція, вона висунула свої списки, і всі 14 депутатських мандатів тоді виграв список Хорултаю кримсько-татарського народу. Тобто А була спроба домогтися також представництва гарантованого в органах місцевого самоврядування? Була. Я вів переговори тоді з Морозом, все це, тут в Києві все це відкидалося. Київ тоді нас більшістю своєї частини сприймав як потенційну загрозу. Я це маю сказати відверто. Я вів переговори з Морозом щодо виборів місцевої ради 1995 року. Тоді були, і тут були в Верховній Раді виступи, де говорили, що треба такий механізм. Але Київ не тільки не підтримав місцеві органи, Київ ще скасував закон про встановлення квоти для обрання кримських татар в Верховну Раду Криму. І вже з наступного, з 1998 року, ми вже не мали такого механізму, який мали попередній цей каденцію. Ну, це коли вже була скасована ця перша конституція, Да. в зв'язку з тим, що конфлікт між Мішковим і його ж колишніми соратниками з блоку Росії стався після цього цей конфлікт, який завершився безкровно, слава Богу, і без якихось серйозних рухів з боку Москви. Була скасована конституція Криму, був прийнятий новий закон, в якому вже національних квот не було. Я тільки додам, що Крим 14 місць для кримських татар, ще були 4 місця для інших представників депортованих. Це німці, вірмени, греки і болгари. По одному. По одному. Угу.
Це унікальна була ситуація, звичайно. Серед прізвищ, які назвав Рифат Чубаров, коли говорив про те, хто змагався або хотів змагатися за пост президента Криму, мене особливо вразило прізвище Шувайніков. Я з ним колись зустрічався, там чи 90-й Наш рік, колега, журналіст. чи 91-й. Це, здається, демократична Тавріда, Була така Таврида, да. яку називали демократична Ставріда. Запитання, наскільки серйозною була оця боротьба за президентство у Криму, чи це все було для відводу очей, а насправді Мішков, як був підтриманий росіянами, так і перемагав? Я думаю, що тут, знаєте, тут були перші неочікуваності. Команда Багрова була впевнена, що вона переможе. Бо я тоді дуже з ними контактував, бо ми тактично тоді об'єдналися, бо ми собі уявляли, хто є Мішков. А хто є Багров? Ні, то все зрозуміло. Не всі пам'ятають. Але Багров був колишній перший секретар обкому Кримського, і з моменту того, як Крим отримав статус автономії, він пересів в Верховну Раду Криму, а першим секретарем став Леонід Грач, його ставленик і потім найлютий його ворог. І отже, Багров, коли він розпочав, і він вийшов з такою цілісною програмою, звикли, це ж номенклатура, все це, і там, значить, Україна, Крим в складі України, але братерські відносини з Союзом, Чорноморський флот захисник нашої там землі і Отечества, і все таке інше. Але тут все-таки головний такий підхід був, що ми в складі України. А в Мішкова практично не було програми, там все було рубль, єдиний час, там і все таке інше. І, не було програми і не було команди, як і не такої, щоб було ці команди. обіцянки... Він міг вийти, там підняти руку, таку затиснуту кулак, там все таке, і сказати, що ми побідім, но пасаран і все таке інше. Основна боротьба була між двома кандидатами – Мішков і Багров. А всі інші, вони відігравали кожну свою роль. Зрозуміло, що Грач тоді підсунув велику свинью Багрову, якого він свого часу вважав своїм вчителем. 23%, здається, Багров отримав, і ви сказали, там майже 73% отримав Мішков. І тому бачимо, а всі ті інші, там ще був Шувайников, Єрмаков, Великошанський, але вони вже відігравали таку роль статистів. А кримські татари утримались від Ні, спроб? на самому голосуванні, бо це була наша угода з Багровим, про це можна говорити. Багров при всій такій затятості відношенні до кримських татар, він розумів, що якщо не буде закону про спеціальний механізм обрання депутатів кримських татар, гарантований механізм, то може вся ідея не тільки щодо інституту президентства, а автономії, ускладнитися, бо дуже рішучі тоді були наші дії, і вони були такі, не насильницькі, але вони були такі, що влада не знала, як вийти з цієї ситуації. І головне, що ми тут були абсолютно праві. Ми поверталися, а нас не допускали можливості інтеграції у владу. І тому Багров, не внутрішньо так щиро, не за переконаннями, але як такий реаліст, він розумів, що такий закон потрібний. І він провів цей закон. Я пам'ятаю всі переговори, які ми вели з різними групами депутатів. І більшість депутатів тоді, включаючи Шувайнікова, до речі, вони підтримували необхідність цього механізму. Рифат Ага сказав, що Росія контролювала в Криму все. Тут є певна суперечність, тому що ні Курултай, ні Меджліс кримсько-татарського народу, ні кримських татар в цілому вони не контролювали, як і не контролювали деяких журналісток і журналістів. Я чудово пам'ятаю, як Валентина Самар повідомляла про події в Криму, але спроби контролювати були. Яка обстановка була в засобах масової комунікації? Все залежало від залежності чи незалежності журналістів. Треба сказати, що на той час... А від належності чи не? Справа в тім, що ми ж зовсім короткий термін відійшов після того, коли вся преса була там партійна. Тільки-тільки починалася якась вольниця в ЗМІ, і журналісти тоді були дійсно авторитетними. І в нас була величезна група журналістів проукраїнськи налаштованих і професійно відданих професійним стандартам, які працювали і з Криму, і на українські засоби масової інформації. І з Андрієм Куліковим ми познайомилися на українській службі BBC.
це Тетяна Коробова, це Ліля Буджурова, Олена Савченко, які не просто як журналісти висвітлювали і надавали інформацію і українським, і зарубіжним медіа, а ще і активно боролися проти того ж так званої голодовки Мішкова, коли вони вимагали закон про референдум, призначення дати до референдуму. Він уже на той час був. Ні. Це ще він був лідером РДК і був депутатом обласної ради, причому демократичної платформи в цій обласній раді. І він тоді своїми соратниками, а також з козачками, які тільки десь там з Придністров'я чи з Абхазії приїхали, вони влаштували голодування, вимагаючи від Верховної Ради цього. Тоді 4 журналістки також розбили палатку перед Верховною Радою і проводили контрголодування, я назвала їх. Да? І, по суті, 2 табори таких були, і такий майданчик дискусійний був постійно, і врешті-решт таки Мішков припинив голодування. Вплинула ця реакція. Але треба сказати, що я на той час працювала на державному радіо, пізніше на державному телебаченні, ДТРК Крим. І, в принципі, в нас була дуже така... Астахов, да, був тоді директором. Він також був депутатом, демократом. І була дуже демократична ситуація на державному телебаченні і на радіо. У нас було міжнаціональне об'єднання «Остров Крим», і разом з Леонідом Пілунським та іншими журналістами ми робили новини на 6 мовах, які один за одним йшли: українською, російською, кримськотатарською, інших мовах, і допомагали створювати національні редакції тоді на тому. І мало не щодня радіо тоді знаходилось в Кінасі Караїмській, і мало не щодня проросійські такі маргінальні організації і жінки, як правило, пенсійного віку, яких ми називали обмежений контингент в'язаних беретів, вони пікетували радіо, телебачення, вимагаючи там, щоб нас відсторонили від ефірів. Але дискусії були вовсю. Крим в цей час до себе привертав увагу цією ситуацією незрозумілою. Такою я назвала всі фактори ризикові, які могли там повторити чеченський сценарій чи югославський тоді ще сценарій. І тому було дуже багато іноземних журналістів. І ситуація була досить така вільна стосовно свободи слова. Вона тоді була вільна, попри те, що значна частина контролювалася все ще адміністративно. Да? Поза тим, навіть на головному державному телебаченні і радіо там все відбувалося досить вільно, без будь-яких наслідків, слава Богу. Але одними з найбільш гнаних, так би мовити, цими проросійськими силами були журналісти і дуже переживали, звичайно, за безпеку. І треба сказати, що, як не дивно, але жодна акція протесту на той час, яку проводили масово кримські татари з перекриттям там залізниці, з перекриттям доріг, з величезними ходами до 18 травня, всі вони відбувалися без жодного ексцесу якогось чи інциденту такого силового, без бійок, попри страшенно велику температуру суспільну таку. Як у цей час поводились російські військові? Тут би я не скільки про їх поведінку, я знову повернуся до того, до недалекоглядності і, можливо, такої історичного боягузтва Києва, який, це на той час ще був не розділений Чорноморський флот, український флот тільки починав будуватися. І якраз там то й відбувалися якісь там сутички, коли українські офіцери намагалися перегнати до Одеси кораблі, катери. І найстрашніше, що залишилося в спадок від Радянського Союзу, це нелокалізована база Чорноморського флоту. Коли ми кажемо, що Росія контролювала увесь Крим, то можна сказати, що вона військовим способом дійсно його контролювала, тому що у кожному порту Криму був підрозділ Чорноморського флоту, у кожному припортовому місті чи біля кожного великого міста було литовище, військова база повітряних сил. В кожному зрозуміло, що в кожному органі місцевої влади
присутні були або відставні офіцери, або чинні офіцери російського Чорноморського флоту. В Севастополі вони взагалі дуже велику кількість місць мали. І ще до того, як все вирішилося із Чорноморським флотом, розподілом і статусом Севастополя, то ми, не знаю, разів 5, мабуть, вони там піднімали над місцевою радою російський прапор, намагалися таким чином показати присутність російського прапора. І тому дуже це один із найважливіших факторів, який, власне кажучи, і спричинив події 2014 року, коли Росія дуже швидко взяла під контроль усі міста, оскільки всюди були присутні російські військові, які не були локалізовані. Тобто, якщо ми уявляємо собі якусь іноземну військову базу, ось вона, ось її там не колючий дріт, але все одно вона локалізована, вихід за неї регулюється якимись нормативно-правовими актами, договорами між тим, попри те, що між Україною і Росією був і міждержавний договір стосовно статусу базування Чорноморського флоту. Хоча між українським урядом і російським урядом була також підписана угода в 97-му році, тоді ж про розподіл і умови базування і так далі, жоден із пунктів не виконувався. За цими, допустимо, угодами Росія повинна була взяти землю в оренду, плата за яку не взималася, тому що там же ж ми знаємо, що це все базувалося на так званих боргах за газ. І відраховувалися від цієї суми, кожного року мали відраховуватися якась сума. Не було взято жодного клаптика землі в оренду, вона займалася, це були, по суті, коли кримських татар звинувачували в самозахватах землі, то найбільшим самозахватчиком, по суті, була Російська Федерація, яка жодним документом, жодним договором оренди не оформлювала ні землю, ні приміщення, які не стояли, жоден причал, жоден, не знаю, литовище, жоден полігон, при тому, що всі думають, що це все було в Севастополі. Ні, в Севастополі Чорноморський флот займав всього-навсього 3,5 тисячі гектарів, а 11 тисяч гектарів – це була територія Автономної Республіки Крим, із них величезний полігон десантний і морський ОПУК. Тому Росія була всюди, це ми навіть не говоримо про роботу спецслужб. Рефатага, які сигнали ви отримували від російських військових і спецслужб? І наскільки ви могли спостерігати і на власному досвіді бачити співпрацю місцевих українських так званих правоохоронних органів і російських спецслужб? Ну, почнемо з того, що напередодні того, як відбувалися президентські вибори, до нас, до Меджлісу, приїхала група з найближчих людей до Єльцина, з його команди, включаючи пані Старовойтову, Боже мій, Шохін. Зараз мені важко зараз згадати інших, але я дуже добре пам'ятаю пані Старовойтову, бо ми сиділи в кабінеті там на Житково, в нашому будинку, і вони приїхали з пропозицією, що Росія готова визнати Меджліс кримського народу, визнати проблеми кримських татар і допомагати їм вирішити, але Росія сподівається, що ми підтримуємо тих, які хочуть демократії, хочуть добрих відносин України з Росією. Тобто вони натякали на те, що нашою відповіддю і нашою вдячністю їм за їхню позицію щодо кримських татар має бути підтримка проросійських сил. Ну, зрозуміло, що вони отримали дуже чітку відповідь. Пан Мустафа сказав про те, що ми абсолютно будемо спиратися і спираємося на те, що Україна незалежна держава, і жодні кордони, які після розпаду СРСР, вони не будуть переглядатися, і в тому числі нам, і щодо нашого Криму, і таким чином вони поїхали. Що стосується інших сигналів, було все по-різному, але поведінка російських військових, вона ж визначалася керівництвом їхньої держави, а в них там були свої проблеми, внутрішні проблеми. Тут вже прозвучало слово Чечня, і
оця війна, перша чеченська, друга чеченська. Я завжди про це говорю, я і сьогодні так думаю, я впевнений в цьому, що саме спротив чеченців і їхнє намагання здобути незалежність власну, вона відтермінувала активні дії Москви щодо кардинальне змінення позиції Москви щодо України після розпаду СРСР. І у нас оцей термін був для того, щоб, можливо, трошки сконцентруватися, змобілізуватися, набратися розуму, чого ми не зробили. Але цей люфт по часу нам чеченці подарували. Не думаючи про це, вони вирішували свої питання, таке інше. Спецслужби працювали активно російські, бо я не знаю, наскільки вони були автономні в деяких моментах від свого керівництва політичного. Я можу просто, скажімо, згадати один такий момент. І коли, до речі, я перше познайомився з Євгеном Марчуком. Це 1992 рік, готується зустріч в Мухолаці між Єльцином і Кравчуком, а тут паралельно самоповернення землі в Красному раю під Алуштою, і десь влітку, десь в липні, здається, до нас приходить один прапорщик російський і говорить про те, що готується напередодні зустрічі в Мухолаці велика бійка з залученням місцевих робітників цього совхозу, Красний рай під Алуштою, і туди будуть... А з якого це боку? Я багато разів бував в Алушті, не знаю, що там Красний рай. Зараз пані Валентина це розкаже, вона краще знає, я думаю, просто географію цих міст. Ні, я там бував теж багато разів. І тоді, і це потім буде використовуватися для розмухування антитатарської істерії і все таке інше, бо серед тих, хто прийде громити, там будуть переодягнути військові. Я тоді вийшов на групу депутатів Верховної Ради України, пам'ятаю, була пані Скорик, Семена, здається, не Семена, добре, пані Скорик була точно, і вони з'єдналися з Марчуком, я приїхав з Криму, ми мали велику розмову, таку першу віч-навіч, і тоді ця провокація тоді влітку була не допущена, але вона вже сталася восені, вже після того, як все це, Мухолатка, все це сталося. Отже, тоді я не хочу сказати, що от позиція Росії кардинально змінилася після того, як прийшов Путін. Вона була завжди такою, як реалізується зараз Путіном. Просто от той перший період після розпаду СРСР в Росії самій були дуже багато внутрішніх проблем, в тому числі перше завдання було утримати чи не допустити, унеможливити прагнення поневолених народів Росії, там Татарстан зі своїми референдумами і намаганням якомога повноважень. Пам'ятаєте, там Єльцин каже, беріть повноваження, скільки там можете, все таке. Тут Ічкерія, тут ще інші моменти, я згадав зараз. Але вони дивилися все те, що тут відбувається, готувалися. І пані, коли зараз Валентина згадала про цих бабусь в махерових шапочках, які пікетували радіо чи там інші там. Я проводжу паралель, і вони і тут скопіювали. Я проводжу паралель між таким явищем, як оці команда Путіна, оці зараз старші літні жінки, які... Це дуже схоже загони Путіна. Отряди Путіна. Це дуже схоже на те, що відбувалося в Криму 90-ті роки. З того, що ви розповідаєте обидва, виникає враження напруженого такого хаосу, або принаймні спроби створити напружений хаос. Наскільки це справедливо? Ні, це були не спроби, це була, я б сказала, навіть природна ситуація, оскільки стільки вилізло проблем, пов'язаних із розвалом Радянського Союзу, із встановленням українських органів влади, з відсутністю кадрів для цих українських, реально українських, бо це все одно були колишні партійні чи господарські функціонери, з початком якихось ринкових
дуже-дуже таких страшних відносин на той час, розквітом бандитизму, який теж вийшов на велику Да. дорогу, політичну в тому числі. Ми можемо згадувати, як за Мішкова топили, як зараз кажуть, да, башмаки, злочинне угруповання, а за Багрова Сейлем. Сейлем, так. І я пам'ятаю, колись пізно вже після ефіру поверталася додому, ми просто бачили, як машини їздять, і хлопці в шкірянках, значить, одні клеять листівки, а інші за ними їдуть і зривають, клеють свої листівки. Але справа в тім, що ситуація, вона бурлила, і довгий час Київ показував таку незрозумілу позицію. Тобто, так ви тут будете чи не будете присутніми взагалі, як орган влади? Те, що там Конституція, те, що там... Але ж, коли Мішков відразу після так званої інаугурації там у Верховній Раді сідає на військовий борт Чорноморського флоту і летить в Москву, і звідтіля цим же бортом повертається з цілим московським урядом Євгена Сабурова. Він уродженець Ялти, але поза тим із ним приїжджають там купа людей, серед яких і в штатському представники явно спецслужб, які займають Раду міністрів, і Мішков президент Криму, а уряд у нього суцільно практично московський. І це вже зародило перші протиріччя оце в цьому блокі Росія, тому що, по суті, на потоки і вплив, і майно, яке тоді радянське, українське, російське, білоруське, ділилось там в Криму, санаторні всі ці штуки. Тобто весь уряд був не наш, не кримський. І тут якраз це породило перші між ними конфлікти, якими тоді, нарешті, Київ дуже грамотно і розпорядився завдяки... З подачі Меджлісу чи Дивіться, самі дійшли? я зараз я більш прихильник, щоб трошки нам конкретно ситуації просто згадувати, бо це дуже характеризує ті моменти. Обраний Мішков президентом, і він одразу ж... Там був, знаєте, такий безмежний такий непрофесіоналізм з крайнім нахабством. Оці суміш його оцих якостей. І він, такий агресивний популізм, я б сказала. І він намагається кожного дня щось там діяти. І одного разу він створює Міністерство внутрішніх справ Криму. Ви розумієте, є МВД України, головне управління міліції, тоді міліція в Криму, а він створює Міністерство внутрішніх справ і призначає Кузнєцова, генерала Кузнєцова. Значить, який до того був командуючим 32-го армійського корпусу. Так, міністром, значить, внутрішніх справ. І один момент, і починається протиріччя. Але при тому, значить, позиція така. Ви, будь ласка, значить, далі фінансуйте Міністерство внутрішніх справ, тобто Київ, але ми будемо керувати самі міліцією, бо це наша внутрішня справа. І доходить до того, що одного, я думаю, що Валентина зараз згадає цю ситуацію, одного вечора пізно ми отримуємо інформацію, що вже до того вже протиріччя всередині пішли, що вони вже почали видавати зброю. В Первомайському відділенні міліції були розкриті збройні шкафи і автомати. Тобто перед міліцією поставили чіткий вибір. Або ти за Крим, або ти за Київ. І частина міліціянтів почала ділитися. І ті, хто за Крим, їм почали давати автомату. І тоді ми зв'язалися, пані Тетяна Коробова, Валентина була, інше. Да. Ідемо ми з Коробовою по коридору 6-го поверху Верховної Ради і бачимо на балконі Табачника і Кравченка, міністра внутрішніх справ. Верховної Ради Криму. Я зараз тоді договорю. І ми тоді зв'язуємося з Кузьмуком. Він був тоді командиром цієї бригади Національної гвардії в Криму, чи як вона там називалася? Берегової оборони ВМС України. Колишній 32-й армійський корпус. Я не знаю, у кого він взяв дозвіл, але він був серед тих, які почали змушувати цю зброю повертатися зворотно. Тобто Крим деякі моменти вже був на грані того, що не просто політичні були баталії, а просто люди були би розподілені по барикадах. Як ви вважаєте, в 94-му році була реальна загроза захоплення Криму росіянами або їхніми агентами? І якщо ні, то чому це не вдалося? Росіяни вирішили утриматися для того, щоб було потім легше? Чи... Дивіться, я скажу свою точку зору, можливо, пані Валентина
по-іншому і сьогодні бачу ту ситуацію. Я думаю, що головним було те, що українська влада в якийсь момент все-таки продемонструвала рішучість. Вона до того все це допустила, це, що все сталося, але це вже було переобрання президенту. Я зараз не порівнюю Кравчука і Кучму, але Кучма десь, як можливо, як з ментальністю директора, все це, він це ще сприймав як особисту таку образу. Його обрали президентом, все тут, а тут нарощується Крим, до нього вже їдуть і вимагають таке, що він не може допустити, бо як же так? Він же став президентом великої держави, і тут і Кучма задіяв деякі механізми, і Верховна Рада також. Я маю згадати комісію спеціальну, яка була створена. Я зараз всіх не згадаю, можливо, пані Валентина додасть, але я пам'ятаю світлої пам'яті Володю Стритовича, який очолював цю комісію. Там був Кармазін Юрій, інші достатньо таки помітні народні депутати. І була координація між президентом, Верховною Радою і, головне, спецслужбами України. СБУ України в якийсь момент вона тоді діяла, і всі вони діяли в інтересах української держави. Єдине, що вони тоді зробили великий мінус, незважаючи на активну роль і важливість кримсько-татарського фактору, але вони подалі домовляючись, як буде розвиватися Крим, в тому числі щодо статусу Криму, щодо нового варіанту редакції Конституції Криму, вони знову від цього відсторонили кримських татар. І це було великим мінусом. Валентина Самар, як головна редакторка, підіб'є підсумок сьогоднішньої розмови. Ні, я не знаю, чим підбивати, тому що, на жаль, Ну, з одного можна боку, відкрити зараз фінал ми з залишити. Ріфат Ага зараз згадали, наскільки все було серйозно і водночас дещо смішно, да? Тому що популізм, цей ситуація, абсолютна немічність, неготовність приймати серйозні рішення, що в Києві, що в Сімферополі. Росія, слава Богу, тоді була слабка так само, в неї були свої проблеми внутрішні, багато їх було, і це нас тоді рятувало, але це тривало не так довго. На жаль, не вивчені уроки з того часу. Ми їх згадали всі в 2014 році. Це і відсутність локалізації Чорноморського флоту, продовження Харківської угоди, які продовжили його базування, по суті, в усьому Криму, хоча можна вже було б, що називається, сушити весла там, да. І вплив величезний, да, який був. Корупція, тотальна корупція всюди, особливо в правоохоронних органах. СБУ, яке займалося також бізнесом, по суті, і практично 100% зрадили в присягу в 2014 році. Все це було українські збройні сили в Криму слабенькі. В порівнянні з Чорноморським флотом просто непорівнянні були зарплати, деморалізовані дуже багато з них. І все це накопичилося, на жаль, з того часу. І воно було логічний цей кінець був. Да? Чому? Тому що адекватної загрозам державної політики стосовно Криму, стосовно тих викликів і ризиків, які в Криму були, починаючи від іноземного флоту, статусу кримсько-татарського народу, прийняття рішень безпекових, в першу чергу, укріплення нас, да? Боротьба з корупцією. Все це, на жаль, призвело до того результату, який ми отримали. А корупція економічна, вона відразу перепливає в корупцію політичну, що ми побачили на прикладі Верховної Ради Криму. Валентина Самар, Рифат Чубаров, Андрій Куликов, ініціатива Краймія Вокс. І особисто я на всій цю Мишковщину можу сказати, що одним із дуже важливих запобіжників у майбутньому, щоб такого не відбувалося, є встановлення, відновлення національно-територіальної автономії кримсько-татарського народу в українському Криму. На все добре.